30 березня Верховна Рада України тричі збиралась на позачергове засідання. Під час засідань нардепи після розгляду кадрових питань, призначення двох міністрів та ухвалення за основу банківського законопроекту продовжили розгляд поправок до законопроекту про відкриття ринку землі. За нього проголосувало 259 народних депутатів. Цей закон набуде чинності від 1 липня 2021 року. Документом встановили такі запобіжники. Реформа не запускається одразу ж під час кризи, а набуває чинності з 1 липня 2021. Державні та комунальні землі сільськогосподарського призначення не продаються. До 2023 року землю можуть купувати лише фізичні особи, українці, не більше 100 гектарів в одні руки. Ну а чи продавати землю іноземцям, вирішить народ на референдумі. Продаж землі росіянам заборонений за будь-яких умов. Ділянки у 50-кілометровій прикордонній зоні не продаються. Юридичні особи українці зможуть купувати землю лише з 2023 року по 10 тисяч гектарів в одні руки. Банки не купуватимуть, а лише братимуть землю в заставу. Додається, що держава виділить 4 мільярди гривень з бюджету на здешевлення кредитів для аграріїв, компенсацію вартості придбання сільгосптехніки та розвиток фермерських господарств. Наразі в Україні 7 мільйонів громадян володіють паями, це приблизно 3/4 сільгоспземель країни. Як сприйняли Закарпатці, особливо власники паїв та фермери? Такі перспективи дізнавалась Ірина Ковальчук. Майже перші ночі 31 березня Верховна Рада ухвалила закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. Мораторій на продаж аграрної землі, який діє в Україні, скасовано. Його дія припиниться 1 липня 2021 року. Відтак вільний ринок в країні запрацює. Чули про цю новину і закарпатці. У мене є теж пай свій, маю. Навіть два маю паї. Ну, та я поки сам і справляюся з тим. Я поки що справляюсь з тими гектарами, що я маю. А так, другого я не знаю, хто. Може ту землю обробити або не може. 50 гривень одна сотина теперіка. Розумієте, то велике, то затрати великі. Я думаю, то позитивно. Ні, я не маю паїв, землю купити. Коротше, звісно, земля має бути товаром, в кінці кінців, але то ж треба по-людськи робити, по-чесному. Одну сторону добре, що можеш купити, але на другу – ні. То все одно то буде купити, хто має трактори, має, що землю може зробити. Ну, фермери то можуть, а так інших людей – ні. Закарпатські фермери кажуть, з одного боку, так, земля має бути товаром, ринок землі – вільним. Ну, основні постулати – це те, що, в принципі, перший рік можна буде купити до 100 гектарів землі в одні руки. Значить, право покупки землі на даному етапі мають лише приватні особи, громадяни України. Державна і комунальна земля поки що не буде продаватися до 2024 року. І право купляти юридичні особи теж буде лише пізніше 2024 року. Громадяни України і засновники фірм, які іноземці, вони не мають права покупки землі. Тобто це питання буде, чи будуть куплятися, ні, має вирішити на всеукраїнському референдумі. Чи можуть іноземці купляти, чи не можуть іноземці купляти. Приймали ж закон під час надзвичайної ситуації. Це викликає кілька питань. Але ще він вже прийнятий, то держава мала б йти наслідуючий крок. Вона би мала дати, в принципі, цим людям, які є, якісь там такі безпроцентні кредити на те, щоб вони могли собі вигодити цей земельний акт і, в принципі, купити якусь техніку для обробітку. Ну, я думаю, що навряд чи держава піде на це, тому що, ви знаєте, яка ситуація в нас у державі економічна. Тобто є дві сторони завжди медалі. І перша позитивна сторона – це те, що пайовики, які мають у власності земельні ділянки, можуть їх продати. Та закарпатці побоюються, що землею буде так, як у 90-х роках, з ваучерами та приватизацією підприємств. Ви знаєте, що зараз у нас у державі пандемія коронавірусу, і це величезна проблема. Значить, через 2-3 місяці, напевно, 60% людей не будуть мати що їсти. То, що він прийнятий іменно у цей час, коли зубожіння населення, то він ці люди, які мають свої паї, вони не зможуть їх обробляти, не мають грошей на харчування, і вони, напевно, за копійки будуть змушені продати свої землі. Фермери, які займаються агровиробництвом, здебільшого орендують землю власників паїв. Згідно закону, мають першочергове право на викуп цих ділянок. Мінімальна ціна не менше нормативної грошової оцінки – до 2030 року. Є побоювання з точки зору того, що зараз, якщо орендодавець наш, але він власник землі, захоче продати цю землю, його не буде влаштовувати оренда, він захоче продати свою землю, я не буду спроможний на аукціоні викупити чи викупити.
Представники агробізнесу краю вважають, що не маючи відповідних сум, фермери можуть і не скористатися своїм правом на першочерговий викуп землі. Я сприймаю цей закон як введення в цей ринок, ринок української землі, введення посередника між мною, посередник між мною, між фермером, і між кінцевим споживачем продуктів харчування. Варто додати, у Верховній Раді вже зареєстровано кілька проєктів постанов про відміну рішення парламенту про відкриття ринку землі. Тим часом представники країн Великої Сімки привітали Україну з ухваленням цього закону. І у продовження теми Світлана Комлєва спілкувалась з власниками паїв на Мукачівщині. Ось що вони розповіли про відкриття земельного ринку їй. В селі Великі Лучки майже кожен землю вміє обробляти вже з юних літ. Спершу діти допомагають батькам, а згодом і самі починають господарювати. Адже окрім ділянок, що мають біля дому, практично в усіх є ще й свої гектари на полях. Один з таких і пан Юрій. Зараз у власності чоловіка 54 гектари, засаджені кукурудзою, пшеницею та картоплею. Відкриття ринку землі чоловік підтримує. Каже, людина має право сама розпоряджатись своїми гектарами, чи їх обробляти, чи продавати. Додає, як буде здоров'я та гроші, і сам би придбав ще трохи землі. Гектар 100-150. Як буде здоров'я, то перше. Техніку, як я можна купити, тому що в мене зараз два трактори, комбайн бачили, то мій. Але треба техніку. Ще техніку, якщо на ці гектари поки що мені не треба техніку. Але якщо я буду більше землі брати, або в оренду, або там як вже поведеться, то треба техніку, а треба кошти. Кошти, то все на своїх, я вам скажу, все на своєму горбу. Єдине, що радить тим, хто землю збирається продавати, не робити це за безцінь, а трохи почекати, поки вона зросте в ціні. Тому що люди мають свою землю, та й прийде на той час, але не в даний момент. Я сама готую люди, щоб не продавали. Ціна підніметься. Ринок землі створить конкуренцію, каже голова села. Власник ділянки матиме кілька альтернатив, що саме він може зробити зі своїми гектарами. Близько 2200 гектарів обробляють у нас, це є Агролучки, великої дочірня фірма Всеукраїнського аграрного холдингу. Близько 1000-1500 гектарів обробляються фермерами місцевими, ну, більше колективними господарствами і, звичайно, самими людьми. Це десь буде 1000-1500 гектарів так само орієнтовно обробляється самими підсобними господарствами, самими жителями села Лучок. Якщо людині земля не потрібна, він може її продати і відразу отримати певну суму, аніж щороку отримувати невелику орендну плату за неї. Особливо це актуально для людей літніх, хто не в змозі землю обробляти. У нас нерідко є таке, що жиє старші люди за 60-70 років, які все життя працювали у колгоспі. На даний момент земля за ними закріплена. Після їх смерті, якщо не буде спадкоємця, ну, земля відійде у власність держави. Вона її продати не може, і таким чином вона не має повного доступу до своєї власності. З 2021 року селянин вільно зможе продати землю за кошти, які сам захоче, і використати їх на свій власний розсуд. Також сільський голова додає, з відкриттям ринку землі будуть поповнюватися й бюджети, адже новий законопроект допоможе ліквідувати тіньовий ринок, коли земля обробляється нелегально і за неї не сплачуються податки. Її треба купляти, продавати. Звичайно, за 2-3 роки держава, думаю, що відшліфує, яким чином і як саме має здійснюватися, як має наповнюватися ринок землі, як має наповнюватися банк землі і які мають бути відносини між покупцем і продавцем. Послухаючи думку людей, то у всіх, звичайно, неоднозначне ставлення. Більшість каже, що воно добре, звичайно, що людина може розпоряджатися своєю землею. Трошки є побоювання, що появляться фірми-монополісти. Але якщо встановити чіткі норми і на такому рівні, як закон прийняти і обмеження, які є, то я думаю, звичайно, що це добре. Особисто моя думка, ми якраз вчора мали сесію, яку проводили, ну, з підвищеними заходами безпеки, без посторонніх осіб, крім, ну, звичайно, депутатів і голови, то вели цю дискусію стосовно землі. Ну, більшість депутатів, звичайно, підтримує продаж. Каже, ну, все дозволить однозначно наповнити бюджети сільських та селищних рад. Від продажу будуть податки здійснюватися, адже на даний момент фактично людина, якщо хоче мати якийсь кусок землі, от так, як я, якщо мені батьки у спадок не лишать її, я її купити не можу.
Та головне, за словами місцевих фермерів, що отримують громадяни від цього законопроекту – право розпоряджатись приватним майном. Є закон про продажу землі, але немає, що його обов'язково треба виконувати. Маю на увазі, що в примусовому порядку. Ну, воно так. Хочеш – продаєш, не хочеш – не продаєш. На думку людей, з відкриттям ринку кожен клаптик землі буде цінуватись і побачити чагарники на полях вже не вдасться. Ну а питання, кому і за скільки продавати землю, пайовики обіцяють віднестись з усією відповідальністю.